Традиційну виставку династії презентували у арт-галереї «Ужгород». У нас на сьогоднішній виставці представлено 33 митця і їхні династії. Є такі відомі сім'ї, вже у нас тут представлені, як сім'я Приходько, сім'я Кузьми, сім'я Свалявчик, сім'я Павлишин, сім'я Дуб, сім'я Вовчок. І дуже багато серед них вже таких відомих художників, народних. Ми не можемо забути такого, як Антон Михайлович Кашай. І він тут зі своєю внучкою приймає участь в нашій виставці. Поряд із роботами ужгородського художника Василя Вовчка представлена і творчість двох його онучок, як приклад продовження родинної мистецької традиції. Це вміння бачити світ красивий і бажання поділитися цією красою з іншими людьми. Дітки, коли бачать, що дідик там малює, вони зразу беруть олівець і малюють. І от у нас є на виставці їхні роботи, хоч вони маленькі, 5 років, 6 років і 7 років в школу пішла Юстинка, але люблять малювати. У мене вже багато, ціла колекція робіт є, файлів там, я їм там спеціально завів, щоб це було все в порядку. Ми якраз вони питалися, що це вся наша виставка буде. Та ні, поки що буде декілька робіт, а потім вже потенціал є на цілу виставку. Юний митець Давид навчився малювати у майстерні свого тата, закарпатського художника Сергія Біби. Тобто ти тільки в майстерні малюєш у тата, а ніде додатково не ходиш займатися? Ні, не ходжу нікуди. А чому вирішив малювати? Ну, мені подобається малювати. На тій картині я намалював абстракцію, це було досить давно. Ну, художник – це творча людина, яка малює гарні картини. А ти б хотів продовжувати, от як твій батько, бути художником? Так, хотів би. Першоосновою для творчості Давида були стіни вдома, розповідає батько. Вдома він малював всю кухню, всю кімнату кольоровими олівцями і простими. Ну, з цього все почалося. Потім ми перейшли вже на картони, вже в майстерні в мене. І потихеньку перейшли вже на полотно, на акрилові фарби, на олію. Давиду подобається, він приходить в майстерню, і ми потихеньку вчимося. Яке б ви майбутнє хотіли бачити вашого сина? Ну, це його вибір, ми тільки ростемо. Все може статися, може йому потім якось повернеться в життя, що він почне чимось іншим займатися. Ну, поки йому це подобається. Ви є художником чи не жалкували, що обрали цей шлях? Ніколи не жалкував і думаю, що якщо б все повернулося назад, я б почав саме з цього і став би тим, ким я став. Не відразу народилася абстракція, це все багато років поступово, воно прийшло, в принципі, до такого стану, який зараз є. Мистецька династія Павлишин презентувала творчість 6 членів своєї родини. Я з чоловіком, і син, і дочка, і внучка, і невістка. Тому це дуже приємно сьогодні для нас таке свято. Дуже гарна ця ідея. Гарний задум, гарна ідея, гарний час. І сьогодні дуже святково тут. І виставка така світла, радісна, кольорова. Ну і нехай такі свята будуть. Позитивні враження від виставки і у глядачів. Талановите мистецтво, кажуть вони, це завжди щось прекрасне. І дуже цікаво спостерігати, коли вже не тільки батько, син, там, чи мати, дочка, але коли представлені роботи внуків. І досить приємно, коли є послідовність, коли є наслідування своїх батьків, і це передається з покоління в покоління. Я вважаю, що це дуже добре, дуже потрібно для нас. І взагалі мистецтво воно несе в собі, якщо на загал так дивитися, прекрасне. Триватиме виставка династії до 20 грудня в арт-галереї «Ужгород».